Це відео я записую для хлопців. У мене дуже гарна новина для вас. Я закінчив роботу над абсолютно новою ендотерапією, яка просто є аналогом стероїдів. Як ви знаєте, чоловіки використовують стероїди для того, щоб підвищити свій перформанс в залі, щоб пришвидшити анаболічні процеси в організмі, щоб збільшити мускульну масу, зменшити жир. Для цього вони використовують стероїди, але це шкодить їх організму. Так ось ендотерапія збільшить ваш тестостерон, саме ця її версія, на 600%. Це допоможе вам отримати ті самі преференції та позитивні речі, які ви отримуєте з екзогенним тестостероном, тобто коли ви на стероїдах. Але при цьому воно збереже ваше здоров'я, тестикули в першу чергу, тому що саме коли ви вживаєте стероїди, то тестикули вони перестають виробляти будь-який гормон, тестостерон. І вони з часом починають атрофуватися. Ендотерапія стимулює навпаки ваші тестикули на виробітку ще більшого об'єму тестостерону та, як наслідок, ще й спермогенез підвищується. Тобто ви стаєте більш фертильними. Саме тому я раджу вам спробувати цей курс ендотерапії для того, щоб досягти ваших цілей в спортивному залі, але не використовуючи при цьому якісь там заборонені речовини, стероїди, які можуть нашкодити вам. Обирайте здоровий шлях для будування вашого тіла, здоров'я, амбіцій та чоловічності в цілому. Замовляйте ендотерапію.